мої шанувані усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі тема я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині у нашій студії ми зустрічаємо столичного гостя, багатьом людям знайомий, це Микола Гноменко. Український політик, політолог, історик, громадський діяч. І сьогодні він у нас як лідер громадського руху «Рідна країна». Доброго здоров'я, вітаю, пане Миколо. І насамперед, все-таки неможливо оминути, говорячи навіть, чи то про відродження історії, чи то про відродження культури, чи то про будь-які гуманітарні проблеми, чи то перспективи України. Неможливо оминути політичної ситуації і того, що відбувається в нашій країні. Адже ну так склалося, що лише тоді, коли Україна має достатньо ресурсу фінансового, коли в неї все, слава Богу, в економіці, тоді і знаходяться гроші на історію, на гуманітарну сферу і так далі. Якщо поглянути на ту ситуацію, яку маємо нині в країні, що, на вашу думку, є найболючішим на сьогодні? Які точки найнагальніше потребують вирішення, які проблеми? На що варто було би звертати увагу, але так якось складається, що проблеми ці залишаються поза увагою великої політики? Я думаю, головна проблема полягає в відсутності адекватної стратегії і ідеології держави. Це ніби не новина. Це про такі речі ми значною мірою говорили при попередній владі, хоча насправді, скажімо, при попередній, як ми кажемо, злочинній владі, була стратегія, можливо, ця стратегія була не прописана в Києві, вона була прописана в Москві, як Україна стане складовою там російського світу, як не війде в європейський світ і так далі. Сьогодні парадокс полягає в тому, що попри декларування, що ми є частинка європейського світу, і попри певні успіхи невеличкі на формальному рівні, тому що формальний рівень – це закони, формальний рівень – це безвіз, але все-таки змістовних речей, безмістовних європейських – це рівень життя, якість життя, це відсутність корупції, це економіка і так далі. Таких змістовних речей нема. Все ж таки я стверджую, що в Україні і після Революції Гідності немає зрозумілої, суспільно сприйнятної і, бодай, сприйнятної в політичному істеблішменті стратегії, ідеології, яка щоденно реалізується. От виглядає таким чином, що, от, умовно кажучи, загорілося сміття, вся країна вирішує, що проблеми робити. Сміття. Сміття, да. Угу. На наступний день зірвався склад артилерійський. Всі говорять, боже, так і виявляється, значить, у нас нам там камер немає. Нам треба вирішити проблем туди. Значить, камер немає. Да. Угу. Загинув Шеремета. Дивіться, ситуація така, у нас правоохоронці не працюють, у нас зруйнована система правоохоронних органів, у нас журналісти давайте краще розшуковують. Давайте будемо фінансувати ту. Угу. Будемо зараз, поки не буде грошей поліції, нічого не буде. Тобто, виходить так, що якби ситуативний підхід і підхід, на мою думку, все-таки непрофесійний. Тому що, от візьміть два слова за поліцейську історію, мене ну, не піддавали абструкції, коли я ще був депутатом. Але коли мода була на цих наших колежанок з Грузії, чи вони приходили, ну це, щоб ви розуміли, аби ви в парламенті були, що це, ну я не знаю, навіть не президенти Сполучених Штатів, це якби якісь богині заходили, всі хотіли з ними сфотографуватися, зробити селфі, особливо молоді депутати, і говорили, а тепер щастя в нас настане, бо от дівчата нам зроблять поліцію. Коли я говорив, що нам не селфі поліцію треба робити, щоб симпатичних обирати, красивих, форму гарну, зарплату, нам треба професійних людей обирати, їх не можна підготувати за 2,5 місяці, бо це фізична підготовка, це вогнева підготовка, це знання законів і так далі, і так далі. І от справи Шеремета – це класичний показник, що якщо ми бачимо, що журналісти кращі слідчі, чим вся система правоохоронних органів, це, друзі, біда. Тобто це а можливо, знання, просто що... немає політичної волі? Я думаю, що ну, це теж важливий фактор, але коли стратегічна установка була яка? Що от зробити красиву реформу, не професійну, неякісну, а красиву. І все звернулося до красоти. Ми ж людям це подобалося, всі хотіли фотографуватися. Значить, і коли я приїхав в Черкаси, бо хотіли зліквідувати Інститут пожежної безпеки, один з кращих, я його захищав, і з керівництвом кажу, ви проводите підготовку, ну, коли був конкурс. Як це відбувається? Вони говорять, ну ми не розуміємо, що це відбувається, тому що не можна з людини, яка в обміні валют працювала або в банку,
або вчителькою, не можна зробити поліцейського за 2 місяці. Тобто це в принципі неможливо. Тому сама по собі реформа була не продумана до кінця, і ми сьогодні отримали, ми вимили професійний склад, ми вимили, ну не ми, вони. Загальний підхід серйозної відповідальності, добили ті машини по Кіотському протоколу, значить, в кінці кінців опинилося, що слідчих високого рівня людей немає. Тому на прикладі цьому я показую, що очевидно сьогодні от треба трішки таку паузу взяти, там більше як 3 роки після Майдану, і сказати, так, крім загальних слів про європейськість, що ми в Україні, як ми бачимо Україну? Сьогодні, на жаль, багато наших союзників бачать це як сировинний придаток. На мою думку, це хибний шлях, нам треба від цього шляху відійти. Тобто ми повинні говорити, що ми претендуємо на те, щоб створити власну сильну конкурентну національну економіку. І гордитися не тим, що ми найбільше зерна і металу продаємо. Бо це катастрофа, це біда українського народу. А гордитися тим, щоб ми створюємо нові заводи і продаємо готову продукцію, і конкуруємо готовою продукцією. І з металу зроблено готовою продукцією, і з зерна готової продукції. Бо Оноре де Бальзак, коли був у нас на Україні, сказав, що це єдина країна, де він нарахував 77 різних сортів хліба. Так якщо у 19 столітті у нас було 77 сортів хліба, то хіба сьогодні нам продавати зерно? Нам треба продавати крупи, борошно, хліб і таке інше. Тому друга доктрина, значить, взята на озброєння МВФ-овська ліберальна історія, яка, на мою думку, вже не ефективна, як мінімум 50 там чи скількись років. Тобто сьогодні лібералізм і ця ідеологія, що, ну, мовляв, от ринок ми запустимо, значить, і ринок, нам нічого не треба робити, ні міністром, нікому, зараз ринок буде працювати. Зараз є проєкти ліберального податкового кодексу теж, да. Начебто він витає, ця вся ідея, але... Тут я так ліберальний більше в такому ідеологічному сенсі кажу, в тому плані, що держава не повинна якісь пріоритети визначати, визначати якісь планові показники. Я, як людина консервативного думання, я вважаю, що Україну об'єднає сума соціальної і національної ідеї. Бо якби відштовхування від того, що соціальна справедливість, соціальні моменти є дуже важливі для бідної країни, не звертання на це уваги, погано закінчиться. Так само, ну, закінчується революціями зазвичай. Так само не звертання уваги на національні ідеї, на те, що ми самостійна держава, своєю ідеологією, своєю культурою, мовою, так само погано завжди закінчується. Тому мені здається, що ми мусимо дружити з усіма, і з МВФом в тому числі. Але реформи треба не для МВФу робити, і не для Америки чи для Європи, як раніше для Росії. Реформи треба робити ті, що потрібні для нас. От я вам один приклад. Власне, Микола Володимирович, одна з реформ, яка в усіх на слуху, яку називають урядовці однією з найефективніших, вже 3 роки ми говоримо про децентралізацію. Говоримо про збільшення місцевих бюджетів, про те, що нашим невеличким містечкам і селам стало жити краще. Такі декларації. А те, що ви бачите, коли їздите Україною, чи справді ви от зараз гостюєте на Хмельниччині, невеличке містечко Сатанів з цікавою історією, з прекрасною культурою, багатогранною, з чудовими природними можливостями і ресурсами, зараз стало центром об'єднаної територіальної громади. Чи все так красиво і райдужно, як ми чуємо з вуст посадовців, які звітують про децентралізацію? Я б сказав таким чином, що є маса добрих прикладів. І на прикладі передовсім створення об'єднаних громад. Добрі приклади стосуються, коли, наприклад, є, так мати, мотор, якась серйозна команда в одній такій важливій громаді, яка тягне, є своїм центром росту. Я думаю, от, наприклад, Сатані це буде добрий приклад. Чому? Тому що є потужний інвестиційний проєкт будівництва лікувального оздоровчого комплексу «Арден Палат». І є відповідна концепція, як навколо цього комплексу працевлаштувати людей і запустити машину такого підйому і економічного, і привабливості цілого регіону. Тому я думаю, що це той випадок, коли ще 8 сіл
виграють від того, що вони приєдналися. Але коли об'єднання відбувається суб'єктивно, наприклад, що там, наприклад, більш активний сільський голова, або депутат Верховної Ради в мажоритарному окрузі вирішив там десь, де в нього бізнес об'єднати. Так, або місцевий, в нас можна так побачити, да, деякі об'єднані поміщик, та громади, який, та? Значить, вирішив, довкола своїх, да, земель. До цих земель. Угу. Значить, це якби ситуативна історія, і вона не дасть доброго результату. Більше того, я дебатував активно з урядовцями, мій підхід такий, я добре знаю польську реформу і інші успішні реформи. Я свій час об'їздив практично всі європейські країни як вчений, який з одного боку вчився в Європі, з іншого боку презентував українську, так мати, версію, що в нас тут відбувається. І я вам скажу, що не може бути, що, наприклад, у нас є в Україні територіальна громада, де входить 20 сіл, і територіальна громада, де, наприклад, 3 села. Тобто це може бути чітка, зрозуміла логіка побудови територіальної громади, наприклад, чисельності, території, бюджетної спроможності, оптимальності пересування. Умовно кажучи, от я голова територіальної громади. Да. Угу. Я, як я завжди пояснював, я казав, що ну, якби по старих часах, напевно, пішки треба, ну, може, на велосипеді. Тобто за день мені треба на велосипеді об'їздити всю свою територіальну громаду як керівнику, ну, умовно кажучи. Тому що якщо це... Коли 25 сіл, ну, це, да, зробити коли, нереально, ну, Тернопіль, в Тернопільській області я потрапив в Теребовлянському районі, де громада – це практично весь сільський район. Ну, друзі, ми ж розуміємо, що це з точки зору управління, це абсурд. Це не громада вже. Тобто це вищого рівня. Бо громада – це єдиний колектив, де ми один одного знаємо, спілкуємося, збираємося разом і так далі. Тому мені здається, оці суб'єктивні фактори, коли, на жаль, урядовці пішли на компроміси з бізнесом, з політиками, з депутатами, призвело до того, що десь це спрацьовує, десь не спрацьовує. Тепер ідея друге... була хороша. Ні, ідея відродити правильна. Маленькі містечка, які свого часу зникли з карти України, перетворилися на невеличкі села, а то й вимираючі хутори. Але реалізація. Ну, от я кажу, що нам треба так зробити, що є громада, ну, мовно кажучи, там кілька сіл, чи там місто, і область – це координація, це загальна стратегія розвитку регіону, а район, як ми розуміємо, сільський район, потихеньку він втрачає свої повноваження. Але, значить, при цій ситуації виникає історія, що сьогодні сільський район найбільш став заручником, що, наприклад, бідніші села стали ще бідніші, тому що зазвичай оці точки росту – це навколо успішних громад або містечок. Тобто вийшло так, що, як у нас в країні, що у нас збільшилась кількість бідних людей, а багаті стали ще багатшими. Така сама історія, ну, я не можу стверджувати цієї статистики, не знаю, ну, інтуїтивно вже скажу, як професор Київського університету, інтуїція мені вченого підказує, що є частина, які створили громади, які стануть ще успішніші, а велика частина сіл стала ще біднішою, тому що вона залишилась за сферою цього розвитку. А районі взагалі, в сільському районі фактично коштів немає і немає розв'язки, а що таке буде район, вони будуть об'єднуватися чи ні. А на обласному рівні я бачу біду таку, що з одного боку ця декларація децентралізаційна, і вона ніби десь считається на рівні громади, але на рівні області тотальна централізація, не децентралізація. От це не тільки Хмельниччина, я об'їздив всю Україну, можу вам сказати, зміни, що... Зміни податкові, де більші підприємства сплачують податки в Києві, так? Ну, по-перше, це економічна основа, про яку ви кажете, надзвичайно важливо. І я вже з багатьма говорю, які говорять, що, можливо, ключове рішення, і це, до речі, в зв'язку із земельними справами, про які так само можемо поговорити, що якщо ви інвестор, чи ви, наприклад, взяли в оренду землю в Хмельницькій області, то ви повинні бути платником податку, де взяли, а не в Києві, у Львові чи там невідомо де. Значить, це теж важливий, звичайно, фактор, особливо для таких областей, де нема супервеликої економіки, як Хмельниччина в тому числі. Але є інша ще небезпека, що кадрова політика, яка, на мою думку, не піддається, ну, якби, раціональному поясненню, виглядає таким чином, що оця ніби з одного боку істерія з конкурсами, значить, ніби добра справа, але для кого конкурси і як проводити конкурси? Тобто, умовно кажучи, є в країні, яка воює, як каже в нас влада, значить, є, наприклад, система виконавчої влади. Я голова обласної адміністрації.
Значить, на мене покладені певні повноваження. І я не впливаю жодним чином на конкурси стосовно різних сфер господарювання, за які я відповідаю. Тобто, умовно кажучи, в Хмельницькій області, значить, мені за ліс відповідає чоловік, який там, я не знаю, хто його призначив, за там фінінспекція, за там податкову, за, я знаю, рибну галузь і так далі, і так далі. Я вам скажу більше, в мене є підозри, що за гроші такі призначення відбуваються. Цей чоловік приїхав, він півроку буде вивчати, як у вас називаються райони, потім буде вивчати карту там Хмельницької області і так далі. Йому треба ще й гроші повернути наверх, що його поставили. Яка користь йому для Хмельниччини? Ніякої. Тобто, на мою думку, якщо ми кажемо про децентралізацію, що означає? Що це означає, в системі області повинна слово мати і обласна адміністрація, обласна рада, по її обрали. Тобто кадрові призначення значною мірою в цих сегментах повинні погоджуватися. Тоді але ми будемо робити. Але в нас складається так, що центрально згори призначається управління Держпраці, керівник призначається згори по своїй вертикалі. Фіскальна служба по своїй вертикалі. І по суті впливу той ні обласна рада, ні виконавча гілка влади, яка здавалося б теж вертикаль виконавчої гілки влади, теж немає. Так, я вважаю це помилковим, тому що виглядає таким чином, що я мав один приклад, і очевидно суд зараз буду подавати, бо я вважаю, що все рівно потихеньку треба судові прецеденти добрі створювати. От я горжусь законом про заборону вивозу Лісу Кругляка, там багато партій реклами розмістили на страшні гроші. Насправді більшість цих депутатів не причетні до цього закону, щоб я не подав суд на голову Верховної Ради і на президента, щоб вони підписали вчасно закон, ніколи він би був не підписаний. Я, правда, мандат втратив, але закон є. Його ще треба було, щоб його виконували. Так от, історія з рибною справою. На моїй малій батьківщині, на Черкащині, є одне з найбільших господарств. Значить, і там аукціон в цьому агентстві рибному і міністерстві ВПК, як мені сказали, аукціон, хто більше заплатить, щоб прийти на цю посаду. Є вибрана людина професійна, підтримує її районна рада, обласна рада, колектив. Її Київ не призначає. А вони, значить, шукають там то колишнього міліціонера, то колишнього якогось податківця, хто може заплатити за цю посаду, його присилають. Я кажу, друзі, ну це ж уже навіть не середньовіччя, щоб керівника господарства в сільській місцевості, там Хмельницької чи Черкаської області, в Києві призначали за те, хто дасть скільки більше грошей. Тому мені здається, що звичайно це хибна концепція. І з одного боку, ми повинні сказати, от є державна вертикаль в принципових речах, щоб держава трималася купи і вона не була розвалена. Це, до речі, рідна моя гуманітарна справа, якою я займаюся, абсолютно переконаний, що не можуть, наприклад, набір робітничих професій ПТУ бути справою міста Хмельницького, при всій повазі. Тобто, якщо, наприклад, нормальні у вас депутати, може вони профінансують, а от не захочуть вони фінансувати. Тобто, в усіх країнах європейських справа освіти – це справа держави. Це повинна бути захищена субвенція на базові спеціальності. Ви хочете додати собі? Так, але в нас так складається, що на середню, повну загальну середню освіту фінансування є, а отже на професійну освіту немає. А зараз немає. Я вважаю це помилкою, так само як низка інших помилок стосується ще однієї сфери, якою я теж опікуюся вільний від роботи час. Я віце-президент Національного олімпійського комітету, так само, як історія дитячо-спортивними школами. Тобто, якщо є гроші, фінансують, нема грошей, фінансують. Це так само мусить бути захищена стаття, тому що це надзвичайно важливо. Тому, якщо підсумувати, я б сказав таким чином, що відбулися відцентрові процеси, які принесли, на мою думку, все-таки більше шкоди, чим добра. Тобто, по об'єднаних, що можна зробити? По об'єднаних громадах треба якби досвід аналізувати і сказати, що все-таки повернутися в оцю, не переходити за червону лінію, якими повинні бути громади, і як їх робити. Стосовно розмежування повноважень, абсолютно очевидно, нам треба сказати, що є базові речі, які стосуються регіонального рівня, тобто області. Є на який смисл, що ми обласні ради тоді обираємо, значить, якщо вони нічого не вирішують. Тобто це рівень області, оце ми повноваження їм це передаємо. І жорстко ми виставляємо таку якби державницьку річ. Але що це держава треба, займається? Була, треба, щоб була політична воля для цього. Чи вона є в країні я думаю, на сьогодні? Що, ні, я думаю, тут треба розуміння,
треба стратегія і потім політична воля цю стратегію державні програми реалізовувати. Якщо нема стратегії, то ви запитаєте якогось міністра до вас, значить він приїде, щоб він сказав, що в його галузі він бачив результаті за 5 років, значить він скаже, боже, мені тут рік до кінця досидіти, значить, може буде відставка уряду і так далі, а не 5 років вперед. Тобто при всій критиці радянської моделі про 5-7 років, значить можна це називати 5-річками-7-річками, але думання і пріоритеті повинні бути. Ми повинні сказати, що у нас є, наприклад, 5-6 пріоритетів економічних і їх інвестувати. Нам треба сказати, щоб село підняти, наприклад, ваш регіон, щоб підняти, звичайно, нам треба зелений туризм просувати, треба оздоровлення просувати. У нас сьогодні органу, який цим займається, немає. У нас сьогодні туризмом і курортами займається департамент в складі Міністерства економіки, який ні на що не впливає. Тому це не міністерство, якесь елементарне агентство із нормальних людей, бо коли Янукович був, я з ними воював, вони призначили якусь жінку, яка займається туризмом з Туреччиною, яку так держава повинна внутрішнім туризмом займатися, а не щоб люди їздили за кордон. Тобто навіть ідеологічно не було думання, що таке туризм. Тому пріоритети, відповідне кадрове підкріплення, не за партійною квотою, і не за гроші, і не друзі, і не родичі, і не з однієї області, і не разом вчилися, а все-таки ті професійні люди. І пріоритет на місцеві кадри. Я був критиком, ви знаєте, тільки виникла ця ідея з іноземцями, які нас будуть рятувати. Я вважав, що іноземці нам важливі, наприклад, як там аудитори, як консультанти, як радники. Тобто митниця, податкова, це добра справа, хай сідають, вони там і контролюють. Але з власними повноваженнями. Політичні міністри, заробітчани? Ну, це однозначно заробітчани. А подивіться, де зараз у нас всі міністри. Вони, по-перше, порушили закон і конституцію про громадянство. Значить, вони не вийшли з громадянства ні Литви, ні Америки, там, ні Грузії, ні ще чогось. Да? Вони собі тобто в Франції... Україні є подвійні стандарти до подвійного однозначно, громадянства. Тому є елементарні речі. Ми розуміємо, що за нас ніхто нашу державу не побудує. Проблема не в тому, що значить, от на містах є там буде корупція, чи десь буде корупція, то треба відібрати в кожній області є професійні, підготовлені люди. Треба їх відібрати і жорстко контролювати. Тому, як на мене, сьогодні от найбільш провальні речі в історії децентралізації це не розуміння статусу району, що з ним робити, і послаблення з точки зору повноважень кадрових можливостей обласного рівня. Миколу Володимировичу, від таких глобальних питань все-таки до питань, без яких, мені здається, вони ще глобальніші і ще більш фундаментальніші, до духовності, до історії. Євген Чекаленко казав, що любити Україну треба не тільки до глибини душі, а й до глибини кишені. Часто цю фразу повторював і В'ячеслав Чорновіл. І я знаю, що фонд «Рідна країна» теж діє саме за таким принципом. Реалізовано дуже багато проєктів, і, зокрема, на Хмельниччині і Кам'янець-Подільський, і Сатанів, і Старокостянтинів. Багато було зроблено в рамках проєкту «Сім чудес України». Сьогодні над чим працюєте, що пропагуєте, до чого закликаєте українців? Ну от я можу почну зараз тільки загально, щоб перехід з першої частини другу, що от я коли міркую над такими речами об'єднуючим, то я думаю, що це не тільки в Україні був декалог українського націоналіста, а були декалоги там в Японії і так далі, там 10 заповідів, євреїв були свої 10 заповідів. І я як зараз дивлюся, умовно кажучи, що влада мусить завжди, от чому у нас суспільство дуже таке, значить, вони треба подивитися, як президент діє, як міністр діє, як депутат діє, як місцевий депутат діє. От я як загально думаючи, що очевидно мені треба дописати оцей, ну не одному, а з кимось, значить, з вченими, інтелектуалами, цей декалог українського влади, щоб в незалежності від зміни ситуації базові речі не переглядалися. От під цим деколом української влади, я розумію, це знання і повага до власної історії, до власної традиції, до мови, до українських церков, не чужих, а українських церков. Умовно кажучи, там, я знаю, до освіти своєї, бо при всій критиці української освіти, якщо діти начальників не будуть вчитися України, ніхто не буде поважати освіту. До системи охорони здоров'я, якщо лікуватися не будуть вони в Україні, то ніхто їх не буде поважати і так далі. Тобто, от це треба розуміти, що це ідеологія. До знання Конституції, до поваги своєї, бо я перепрошую, я щойно з Латвії приїхав, так там, щоб стати громадянином, треба здати три іспити. Знання латвійської мови, латвійської історії і Конституції Латвії. Ну і
знову ж та сама карта поляка, яка дуже популярна серед українців, зокрема на Хмельниччині, теж передбачає вивчення історії, але вивчення історії Польщі з позиції Польщі, чого, на жаль, мені здається, нас, в Україні немає. У нас цього немає, я з цим борюся, от Міністерством освіти нашим рідним борюся, які зараз ліквідували викладання історії України для не гуманітарних факультетів, до речі, і мови, і літератури, намагаюся це відновити. І, звичайно, якби своїми проектами намагаюся сказати, що ідеологічні речі, як ви правильно сказали, вони більш значиміші, ніж речі там економічні. Тому що люди повинні розуміти, от я там мільярдер, от наші мільярдери, куди вони вкладають? Той найдорожче щось купує, де майно в Лондоні, той фінансує сучасне мистецтво і так далі, так далі. Тобто, якщо наші мільярдери, мільйонери будуть українцями, так вони ж почнуть фінансувати культуру і світу, бо це їхня буде. А зараз це чужа для них культура. І тоді, коли виникає питання, як чи по Хмельниччині їжу, чи по всій країні, то мені ж на ці проекти теж треба гроші, я ж бюджету не беру гроші, то не так легко її знайти. Тому що для дуже багатьох ідентифікація не українська, не по українській лінії ідентифікація. Хтось до російської культури, хтось до радянської культури, хтось розповідає про якусь там космополітичну, значить, там європейську культуру. Я не проти, але все-таки базово ми приречені вибудувати це поле українське, тому що така біда, як на 9 травня, нас постійно буде в різних регіонах повторюватися, бо людей мішанина в голові, вони не знають історії, вони не знають, вони цими міфами, що закладалися останні роки, живуть. Тому є різні формули, от одна з формул, яку ми в фонді «Рідна країна» пропагуємо, це все-таки така популярна мова, через популярну мову презентація України, і історії, і культури, і мови, і традиції. І от ми завершили зараз презентаційний етап акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка», де Сатанів був фіналістом. Я сподіваюся, що після того, як ключовий об'єкт там буде завершений, ми фільм знімемо. Зараз ми знімаємо 10 фільмів. Це вже буде у нас 50 фільмів з цього циклу. І покажемо на багатьох загальнонаціональних каналах. І якби не зупиняємося в цій роботі, але ще раз кажу, що парадокс полягає в тому, чим активніше ми в громадському сегменті працюємо, чим менше працює держава. Чи держава так само хоча здавалося б, саме що мало навпаки. Бути навпаки, що активність громадськості мала би підштовхувати державних діячів, державних мужів до вирішення цих проблем і звернення уваги на них. Власне, Микола Володимирович, я пропоную вам і нашим глядачам переглянути сюжет про те, як в Кам'янці-Подільському, власне, де фільм, про який теж за вашою допомогою було знято, приватна ініціатива працює на те, аби зберегти і примножити історичну пам'ять українців, людей, які приїздять до Кам'янця-Подільського, аби насолодитися і історією, і культурою, і архітектурою, і чудовою природою. Білгород-Дністровська та Хотинська фортеці, замок Любар та Ужгородський та Свірський замки – величні й таємничі. Вони були свідками десятків історичних епох, боїв та переворотів. І досі зачаровують своєю красою та казковістю. А менш ніж за місяць їх усіх можна буде побачити за один день і в одному місці – у Кам'янці-Подільському, де готують до відкриття особливий музей мініатюр. Уся архітектурна та історична гордість України на кільканадцяти квадратних метрах. Ось, до прикладу, Золочівський замок з його відомим китайським палацом. А зовсім поряд, як в реальному житті, Олеський та Підгорецький. Є тут і Білгород-Дністровська фортеця, найбільша в нашій країні, і казковий палац Шернборнів, відомий не лише своєю красою, а й тим, що його архітектор дуже любив числа та календарі, бо розташував у будівлі рівно 365 вікон і 12 веж, і гордість міста Луцька, замок Люберта. До речі, єдина збережена архітектурна пам'ятка в Україні часів Великого князівства Литовського. Усього в музеї просто неба чекають на відкриття 16 експонатів, кожен із яких виконаний в мініатюрі. Тюрі 1 до 20 та відтворений майстрами ледь до не найдрібніших деталей – башт, вікон та дверей. Ось Хотинська фортеця, а тут поряд з нею відтворена до найменших дрібниць –
точна копія Кам'янець-Подільської фортеці прямісінько на фоні її оригіналу. Розмістили музей мініатюру у старому місті по вулиці Старобульварній. Над експонатами майстри працювали близько року. Нині ж тут тривають останні приготування. Ідея, до речі, належить місцевим підприємцям, а сам проект досить коштовний. Тож вхід до музею буде платним. А ось скільки точно доведеться викласти з кишені, аби побачити красу в мініатюрі на власні очі, дізнаємося вже на відкритті. Запланували його на 20 травня. Тоді в Кам'янці-Подільському святкуватимуть День міста. Скажіть, будь ласка, наскільки складно от відійти від просто моди на українське до усвідомлення українців українцями, до того, що це їхня держава, це їхня земля, це не просто модно, а це має бути, ну, якби, як от, знову ж, наводимо поляків, є з тим поляким, є з тим католіком, щоб це було так само, я є українець, і це не просто мода, а щоб за модою все-таки прийшло реальне усвідомлення, що це моя земля, це моя країна, я хочу, аби саме тут жили мої діти, мої онуки, і щоб моїм батькам тут доживати віку було комфортно. Думаю, коли масова культура стане українською, я ж кажу про те, що у нас якби професійна культура за рахунок академічних, наукових, там громадських кіл українська. У нас народна культура незнищенна українська. На жаль, масова культура не стала українською. І тут серйозний якби парадокс і серйозний конфлікт, який виникає, що ви ніби от уже так мовити зробили крок до українськості і так далі. А тут ви переключаєте канали або заходите, я знаю, кафе там і так далі. І так далі. І на вас навалюється, як я недавно прочитав, що хтось писав сьогодні в Києві, що вони зли, і там якась є кафе «Катюша» чи ще якась вода написано, і значить там все серпи молоти висять і так далі. Це в центрі Києва, недалеко від там адміністрації президента. Тобто це теж якби ну не може бути антиукраїнська чи рускоміровська масова культура. Або, наприклад, ви випадково зайшли в церкву, а там моляться, значить, патріарху Кирилу і ледь не Путіну. Розумієте? Тобто, як не буде цього, дуже важко пересічній людині, не інтелектуалу, не там, значить, якісь там ці штати. Тому мені здається, от якраз те, що я працюю, до речі, цей проект, це теж масова культура, тому що, наприклад, люди не можуть не об'їздити всі ці замки. А тут вони в Кам'янці побачать, послухають історію і теж кажуть, от можливо, ми така... І, можливо, колись поїдуть потім. Потім так. Поїдуть туди і так далі. Тому мені здається, це то, що я називаю, от я багато проєктів роблю, наприклад, ми 7 років випускаємо такий український щорічник, і там так. На кожній сторінці українського щорічнику ми пишемо, що я зробив для України. Це я називаю ідеологією щоденного патріотизму. Тобто це не треба заяв робити, а щоденно зрозуміти, що ти працюєш для країни, країна для тебе. І ти для неї. І це взаємний, так мовити, такий зв'язок. Тобто, от без такої системи не можна зробити. І, звичайно, мода так само дуже важлива. Тому що, я ще раз кажу, що українці – це спеціальна нація. Тобто, вони дивляться, якщо, наприклад, нема української ідентифікації, там, керівників держави, керівників міста, керівників області, вони не ходять в український театр, вони, значить, не читають українських книжок, вони якщо ходять українське, йому чуже. Так, да, і українську церкву не ходять, так, ну, а що ми тут, значить, от, бачите, може, вони щось знають, умовно кажучи, да, що або поляки захоплять нас, або Австро-Угорська імперія, ну, я так грубо кажу, да? Тобто, це мусить бути система, де щоденно кожен елементик складовий, значить, додається, і тоді вибудовується ця картина українськості. Тобто, по суті, проблему українців описав Шевченко ще, говорячи, німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. І доки ми ці проблеми не так, вирішимо... До речі, да, до речі, я, коли йдеться про Шевченка, я завжди рекомендую якраз і мертвим живим на народження, тому що я вважаю, що ну, не заповіт. Заповіт – це така емоційна реакція Шевченка на слова про те, що він не лікується хвороба, яку він захворів Переяславі у 1945 році, а все-таки і мертвим живим народженим. Це такий світоглядний заповіт, фрагмент якого ви цитували. Оцей твір, що кожен українець повинен знати, бо там кодові речі і знаки, які ми, на жаль, в 21 столітті ще не зреалізували. І хочеться сподіватися, що наші державні мужі усвідомлять оті слова Шевченка і будуть діяти за тим духовним заповітом Кобзаря, щоб кожному українцю на його рідній землі, на його батьківщині і тим, хто вважає Україну своєю батьківщиною, жилося комфортно, гарно, достойно і щоб
кожен із нас розумів, що це його земля, це земля його батьків, земля його дітей, земля його майбутнього. Я дякую вам за наш ефір. Він вже вичерпаний. На жаль, ще дуже багато не сказано. Я сподіваюся, це не остання наша зустріч зі студії. Дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Любіть Україну не лише до глибини душі, а й до глибини своєї кишені. Побачимось.